Вітаю усіх, хто приєднався до нас в ефірі «Поділля Центру» студії ведуча Ольга Несміянова. 135 буклетів шрифтом Брайля для людей із вадами зору отримав регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про це нам повідомила директор центру Наталія Стьопіна. Виготовила буклети редакція Українського товариства «Сліпих заклик». У цілому надрукували 30 тисяч екземплярів. Профінансував усе канадський уряд. Наразі регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги розподіляє буклети між районами. Ми будемо розповсюджувати ці буклети як в УТОСі, так і в відділеннях, бібліотеках, в реабілітаційних центрах. Люди з вадами зору, а також інші вразливі категорії, особи, які мають інвалідність з інших підстав, стають об'єктами шахрайства. Мова йде про те, що укладається договір довічного утримання, людей обманюють і відбирають житло. Йде мова і про соціальний захист, про встановлення пільг, про оплату комунальних платежей, про субсидії. З якими юридичними проблемами найчастіше зіштовхуються люди із вадами зору, дізнавалася моя колега Ірина Аріон. Про усе вона розповість сьогодні у вечірніх випусках новин. Сьогодні у Вовковинцях Дражнянського району третій день обласного етапу військово-патріотичної гри «Джура». Участь у ньому беруть 26 команд роїв – це близько 300 старшокласників. Триватиме гра 5 днів. В області вона відбувається у 8. Переможців обласного етапу військово-патріотичної гри «Джура» визначать 20 червня. При цьому враховуватимуть виступи учасників в усіх залікових дисциплінах, серед яких медична і спортивна підготовка. Дітей. Сьогодні третій день гри обласного етапу гри «Сокіл Джура», що проходить у Вовковинцях Дражнянського району. На сьогодні заплановано такі види. Зранку відбудеться стрільба з пневматичної гвинтівки, потім буде в лісі смуга перешкод туристська, козацька, потім відбудеться конкурс «Рятівник» надання до лікарняної допомоги, ввечері відбудеться творчий мистецький конкурс «Ватра» і закінчиться день етнодискотекою. Переможці обласного етапу представлять Хмельниччину у всеукраїнському фіналі. Торік там виступала команда Кам'янця-Подільського. У стройовій підготовці вона посіла перше місце. Моя колега Тетяна Воростова сьогодні побуває у Вовковинцях і більше розповість про те, що відбувалося у третій день обласного етапу військово-патріотичної гри «Джура». 26 червня у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького закриють 87-й театральний сезон. Як розповів головний режисер Володимир Борисяк, в цьому сезоні у театрі відбулося 7 прем'єр. Колектив також виступив на двох фестивалях – на феєрії Дніпра у місті Дніпро та зірковому листопаді у Мукачевому. У липні в театрі очікують отримати грант президента України на постановку вистави за твором Марини Бортник-Гуливатої «Свято онлайн». Виставу покажуть у наступному театральному сезоні. А от цьогорічний закриє музична постановка «Красуні кабаре». Пане Беліка, мавці сьогодні не бачили? Бачу, молодий господарю. Так? Якому вона настрої? О, вона сьогодні посилено працює на виробництво порцеляни. Це я. Як? Б'є посуд я. У нас був концерт спочатку, ми закривали попередній сезон концертом, але пізніше, оскільки на прохання глядачів, і він так досить добре у нас вроді би пішов, були хороші відклики глядачів, я її трохи переробив, ми зробили з цього виставу, з цього концерту. Це вистава, в основі якої лежить лібретто оперети «Летючої миші», і вона… Досить така, скажімо так, російське слово «іскрометна», там красива музика, там зайнятий весь колектив театру, працює балет, оркестр, там звучать свої рідні шлягери оперет, з різних оперет, не тільки з «Летючої миші». Плюс
48. Під такою назвою у Кам'янець-Подільській картинній галереї відкрилася виставка робіт викладачів і студентів Вроцлавської академії мистецтв. Вона присвячена 100-річчю незалежності Польщі. Про це нам повідомила завідувач художнього відділу Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Алла Ковальчук. За її словами, експозицію до міста над Смотричем привезли львівські куратори. Усього в колекції 48 творчих робіт. Академія мистецтв імені Євгенія Лоша Геперта – це такий досить престижний навчальний заклад, який славиться відомими випускниками і сильним осередком викладацького складу. Саме професори, викладачі і аспіранти академії підготували таку цікаву виставку. Відвідувачі музею зможуть побачити у залах галереї цікаві роботи від абстракції до реалізму, виконаних у різноманітних видах та жанрах мистецтва. І виставка буде презентувати живопис, графіку, фотографію, скульптурні інсталяції і асамбляж. Переглянути твори студентів та викладачів Вроцлавської академії мистецтв у Кам'янець-Подільській картинній галереї можна до 1 липня. Тим часом наш інформаційний випуск добіг кінця. Побачимося за півгодини.